Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері програма «Постфактум». Мене звати Анастасія Іванова. Про дискримінацію в медіа та чого саме це стосується, сьогодні будемо говорити з нашою гостею Любов'ю Нечепорук, представницею Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Чернівецькій області. Пані Любов, вітаю вас. Вітаю, Анастасія, вітаю телеглядачів телеканалу ТВА. 2 серпня, знаю, що Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення підписала меморандум про співпрацю з Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини. Розкажіть, будь ласка, що, власне, про що там йшлась мова і про що взагалі цей меморандум? Взагалі, тема дискримінації, вона зараз виходить на перший план. Ця тема вкрай важлива. Чому? Тому що в нашій державі війна. І ворог, держава-агресор, використовує будь-які засоби, будь-які можливості для того, щоб розхитати наше суспільство, для того, щоб посіяти розбрат, посіяти ворожнечу, роз'єднати на найрізніших чинниках, починаючи від національної приналежності, від етнічної приналежності, від вірувань, від раси, будь-які моменти вони використовують. І тому звертати увагу на те, щоб оця мова ворожнечі не потрапляла до нашого суспільства і, зокрема, її не було у медіа, це дуже важливе завдання, яким Національна рада опікується і, власне, з цією метою провадить широку роботу. Одна з таких речей, яку Національна рада реалізувала, це підписаний меморандум з Уповноваженим Верховної Ради з прав людини про співпрацю з Національною радою саме в керунку протидії мови ворожнечі у медіа. Меморандум підписано минулого тижня, 2 серпня. Серед пунктів, які цей меморандум передбачає в напрямках співпраці, це і напрацювання тих критеріїв, які можуть потім бути використані і будуть використані для роботи медіа, коли вони готуватимуть інформацію, коли вони цю інформацію поширюватимуть, що є, можливо, образливим для певних спільнот, таких що є болючим. Власне, стосується оця дискримінація, про що йдеться мова? Мова йде про те, що наше суспільство складається з різних верств населення, з різних національностей, з різних конфесій, з різних релігійних спрямувань. Люди бувають різної орієнтації, люди з інвалідністю, люди, які спілкуються різними мовами. Але всі ці люди, вони належать до нашого суспільства. Ці люди – громадяни нашої держави, вони мають рівні права, мають мати рівні можливості. І потрібно розуміти, що спілкуючись, іноді дуже легко ці права порушити, образити людину, завдати людині дискомфорту. І от тому ці моменти потрібно обов'язково враховувати. А оскільки медіа – це якраз та платформа, яка формує суспільство, так, суспільну думку, дуже важливо враховувати ці речі. Тобто ми тут говоримо, наскільки я розумію, про гендерну рівність, тому що гендер – це ж перш за все не тільки статева приналежність, правильно? І гендерна рівність, зокрема, за ознакою статі, за гендерною приналежністю в жодному разі не має бути дискримінації. І от ось цей меморандум з Уповноваженим з прав людини, кажу, з одного боку, це буде напрацювання критеріїв до інформації, яким чином не обрати, не завдати дискомфорту певній спільноті, певним верствам населення. З іншого боку, це якраз буде можливість контролювати, наглядати, переглядати у медіа і не допускати оцих дискримінаційних висловлювань. В силу того, чим займається Уповноважений з прав людини, до них надходить величезна кількість звернень, і серед них, зокрема, і звернення про те, яким чином в медіа торкаються різних питань от різних спільнот. І оскільки вони займаються саме такими питаннями, приділяють увагу цим питанням, є фахівцями в цьому керунку, вони можуть допомогти Національній Раді
теж вести роботу в цьому спрямуванні. Але при цьому, чи не забирає це у медіа можливості висвітлювати дві точки зору? Тому що інколи буває так, що одна точка зору геть критикує іншу. Тобто, чи не позбавляє це право таке, якби, висвітлення обидвох сторін? Жодним чином це не стосується свободи слова, не стосується моменту тиску на медіа. Йдеться про інше. Йдеться про дотримання прав людини. І якраз те, про що ви говорите, про єдину точку зору, про певну вказівку, так, про певний от можливий тиск, він унеможливлений навіть тим, що закон про медіа передбачає створення співрегулювання органів. Якраз вони, до речі, у вересні будуть створюватися з кількома завданнями. Одна мета, одне завдання стосується того, що оці співрегулівні органи, вони будуть, власне, і визначати критерії створення і поширення інформації. І оскільки в законі про медіа є 14 пунктів, що це за інформація, то до 13 пунктів з цих 14 саме співрегулівні органи будуть розробляти, власне, отой перелік, що вважати дискримінацією, а що ні. І співрегулівні органи, вони передбачені у різних видах медіа, тому що зрозуміло, що кожен вид медіа має свою власну специфіку. І для того, щоб її врахувати, щоб обов'язково оця різниця була дотримана, органи співрегулювання створюються і серед телебачення, і серед радіомовлення, і серед друкованих медіа, і серед тих, хто працює в онлайні, і серед платформ спільного доступу до відео. Тобто кожен з цих пластів медійних зможе подати власне бачення, власні пропозиції і надалі з цим працювати. І те, що я сказала, що з одного боку органи співрегулювання будуть ці критерії створювати, інша їхня функція буде потім надалі надавати експертні висновки. Хто контролюватиме, скажіть, оцю межу цієї дискримінації? Хто потім з цим буде слідкувати? Кажу, будуть чітко розроблені принципи. І ось до співрегулівних органів, які у співпраці з Національною радою з питань телебачення, радіомовлення, у співпраці з медіа, у співпраці з громадськістю, колегіально будуть вирішувати, чи відповідає певна інформація ось цим розробленим критеріям, чи вона не відповідає. І співрегулівні органи на звернення чи то компанії медійної, чи то Національної ради будуть готувати такі висновки. І Національна рада, розглядаючи на засіданні, чи результати перевірки, так, певні порушення, буде враховувати ось ці рекомендації співрегулівних органів. І у разі, якщо Національна рада не погоджується з цими висновками, у рішенні Національної ради має бути чітке обґрунтування, чому саме Національна рада вважає, що ось ті надані підсумки розгляду питання десь не відповідають дійсності, і взяти до уваги інші моменти. Яка можлива відповідальність за такі порушення? Саме коли ми говоримо про дискримінацію, скажемо ще один важливий момент. З появою закону про медіа, всі медіа, які працюють в інформаційному просторі, підпадають під дію цього закону. Якщо раніше законодавство регулювало тільки діяльність радіо і телебачення, то зараз закон мають виконувати, дотримуватися його норм. І друковані медіа, і онлайн-медіа. Так? Зокрема, онлайн-медіа раніше не підпадали під регулювання. І ми знаємо, що якщо до телебачення і радіо була постійно низка вимог, відповідальність, з них питали, чому так, чому не так, то онлайн-медіа, яке собі на просторах інтернету виходило, могло друкувати будь-що і не нести жодної відповідальності за це. Хоча реклама, яку розташовували уже на онлайн-ресурсах, була абсолютно не в меншому обсязі, ніж на тому ж телебаченні або радіо. Так? Тому онлайн-медіа з одного боку... І попит був на такі медіа онлайн, тому що люди все ж таки багато черпали інформації звідти. Безперечно. Mm. І ось законом про медіа якраз цей момент врегульовано, що перед законом відповідальні однаково усі види медіа. І у разі порушення законодавства
суспільства, відповідальність несуть і телебачення, і радіо, і друковані медіа, і онлайн-медіа, і платформи спільного доступу до відео. Стосовно градації порушень, градації санкцій за ці порушення, так, порушення можуть бути незначні, значні і грубі. Те, що стосується дискримінації, є різниця, чи медіа закликає до дискримінаційних речей, чи медіа поширює безпосередньо дискримінаційні речі. Тоді порушення буде варіюватися від значного до грубого. Закон про медіа дуже лояльний і демократичний в тому плані, що він не покликаний карати. І Національна рада – це не є каральний орган. Національна рада є регуляторний орган, який насамперед проводить роз'яснювальну роботу, спілкується, комунікує, просвітницьку роботу. Тобто про закриття медіа ми не можемо тут взагалі говорити? Це також залежить від важкості, від складності порушень. І до чого я, власне, веду, що Національна рада, виявляючи порушення в діяльності медіа, спочатку говорить про них. Є санкція, яка називається приписом. І спочатку Національна рада повідомляє, що в діяльності медіа зафіксовано певне порушення. Якщо це незначне порушення, то таких приписів може бути 5. І я думаю, що будь-хто, хто хоче почути, хто хоче виправитися, все буває. Бувають іноді порушення ненавмисне, бувають якісь механічні моменти. І якщо медіа почуло і врахувало це в діяльності, і цього порушення вже немає, то всі працюємо і йдемо далі. Інша справа, коли ми говоримо про значні і грубі порушення. Тут ще важливо, чи медіа зареєстроване, чи медіа анонімне. Якщо медіа зареєстроване, не зареєстроване або анонімне, це зовсім різна система санкцій. Тому що, коли ми говоримо про анонімне медіа, там немає до кого звертатися. Ми не розуміємо, хто стоїть за цим вебсайтом. І от якраз в цьому випадку Національна рада своїм рішенням може припиняти діяльність такого медіа. Що стосується інших випадків, то це тільки за рішенням суду. Ще цікаво те, що всі ми живемо в рамках закону, звісно. Але для певних людей є одні людські рамки, так, яких вони дотримуються, для інших людей інші. В першу чергу будь-яке медіа, перепрошую, воно працює все ж таки на свою аудиторію, на глядачів, на читачів. І для когось певний матеріал є нормою, а для когось він буде звучати як якась агресія, можливо, в сторону цих людей, да, цієї спільноти. Тоді як працювати цьому медіа? Саме тому ми говоримо про ті больові точки, яких не варто, не можна торкатися в своїх матеріалах. І знову ж таки, якщо ми кажемо про оці моменти, які можуть бути болючими для певних верств нашого суспільства, Національна рада проводить наразі обговорення цих речей. Зокрема, Національна рада вже провела зустрічі з представниками ромської спільноти, з представниками кримсько-татарської спільноти, з представниками усіх релігійних конфесій, які є в нашій державі, з ЛГБТ-спільнотами. І за підсумками цих зустрічей, за підсумками обговорення, якраз ми створюємо оці такі маркери, які свідчать про те, що неприємно цим людям, коли про них говорять ось таким чином. Нам потрібно долати стереотипи, якісь задавнені моменти. От, до прикладу, все ж таки представники ромської спільноти боліють, щоб їх називали ромами. Щоб їх не прив'язували до того колишнього, дуже давнього стереотипу, що це люди, які можуть щось украсти. Це частина нашого суспільства, яка представлена і в політиці, і в мистецтві. І насамперед вони також відстоюють нашу територіальну цілісність і нашу незалежність у складі Збройних сил України. Це все наше суспільство, і ми мусимо дбати про те, щоб не образити, не дати можливості посіяти в нашому суспільстві розбрат. Так? Тому що дуже легко маніпулювати на цих речах. І ми бачимо дезінформацію, яка заходить з держави-агресора, про те, що говорять, що у нас тут нацисти, що у нас ненавидять ромів, що у нас пригнічують інтереси кримських татар.
В жодному разі ні. Ми толерантна нація. Ми нація, яка з терпимістю, розумінням ставиться до того, що наше суспільство різне. І живуть в ньому різні люди. І якраз от теж меморандум, який став підставою для нашої нинішньої з вами зустрічі, розмови, він про те, що слід адаптовувати усю інформацію з рахуванням потреб різних людей. І один з пунктів також цього меморандуму про співпрацю – це розмова про людей з інвалідністю, які також потребують певної інформації, так, щоб її висвітлювали також з урахуванням їхніх потреб, так, з урахуванням того, щоб не ображати таких людей. Меморандум підписаний на загальнодержавному рівні. Буквально вчора я теж зустрілася з представницею Уповноваженого з прав людини в Чернівецькій області для того, щоб узгодити і обговорити наші спільні точки дотику і яким чином ми тут будемо також співпрацювати в цьому керунку. Бо важливо налагодити оцю взаємодію і оперативно обмінюватися інформацією. Цікаво навіть розібратися самому, тому що є дуже багато цікавих речей, які от я мені цікаво послухати, тому що вони є досить тонкою межею. Звичайно, але треба завжди не забувати про те, от ви спитали, а якщо для когось прийнятна така інформація? Можливо, вона для когось прийнятна, але мої особисті межі не можуть порушувати меж іншої людини, незалежно, кажу, від того, до якої церкви вона ходить, чи яку орієнтацію вона має, чи які особливості здоров'я має ця людина. От ми говоримо зараз про такі зміни, і от мені цікаво, чи важко в такий складний час для нашої країни вводити ці зміни? Я скажу, що наше суспільство, воно вельми свідоме і готове до цих змін. А насправді це те, що тривалий час уже провадилося, так, як, власне, як політика, як постійна робота. І що стосується роботи Національної ради в цьому керунку, наприклад, нещодавно також Національна рада проводила таку доволі велику онлайн-зустріч, спрямовану на те, щоб контент, який у нас на телебаченні, радіо, онлайн-медіа, в друкованих медіа, на інших платформах, щоб він не зачіпав інтересів дітей. І таку зустріч організовано було і за участю представників медіа, і за участю громадськості, і за участю експертів, зокрема психологів, які працюють саме з дітьми, і саме в контексті висвітлення питань, проблем, ситуації з дітьми в медіа. І наскільки теж важливо, тому що іноді через незнання, іноді через певну неуважність в медіа допускають певні речі, які можуть бути вкрай травматичними для дітей. А це настільки тонка тема і настільки важливо її розуміти, що ми мусимо про це говорити, мусимо спілкуватися, мусимо також виробити певний спільний механізм дії в цьому контексті. І, зокрема, за підсумками цієї зустрічі розроблено розгорнуті рекомендації, так, як висвітлювати питання, що стосуються дітей, для того, щоб не завдати шкоди, тому що буває іноді таке, що ми бачимо, чи обличчя дитини неповнолітньої показали, чи написали якийсь необережний текст і розмістили в мережі інтернет. Але через 10-15 років ця дитина стане дорослою, а оця інформація в мережі, вона про неї залишилася. І це може бути неабиякою травмою дитині на все життя. Тому важливо ці всі моменти враховувати. І ось такі розроблені рекомендації Національна рада розіслала абсолютно всім медіа, які працюють на теренах нашої держави, для того, щоб можна було враховувати, для того, щоб можна було працювати за ними, і для того, щоб насамперед дбати про найкращі інтереси дитини. Ось. Я вам дуже дякую за таку цікаву і потрібну розмову для наших глядачів і все ж таки важливу для медійників. А глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили про дискримінацію в медіа і гостею нашої студії була Любов Нечепурук, представниця Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення в Чернівецькій області. На все добре, залишайтесь з нами на телеканалі ТВА.